Напишіть у коментарях, чи подобається вам фільм «Скажене весілля», а я вам розповім всі нюанси «Скаженого весілля 2». Вистачить просто написати «Да, я люблю «Скажене весілля», і мені буде дуже приємно. «Скажене весілля» – це фільм за французьким фільмом про француза на ім'я Франсуа. І я думаю, ви його вже бачили. Цей фільм зібрав в 5 разів більше, ніж на нього було витрачено. І тому кіностудія «Фільмвей» не могла собі дозволити не знімати продовження. І я вас потішу, буде ще «Скажене весілля 3». Але, на жаль, прокат «Скаженого весілля 2» випав на карантин. І вже фільм є навіть у вільному доступі, можна подивитися в інтернеті. Нізвідки з'являється ще одна дочка Сердюка. Виникає запитання, де вона була в першій частині? Я не люблю, коли в другій частині з'являються герої, які нібито повинні були бути в першій частині, але їх там зовсім не було. Що у нас з кожним продовженням з'являтимуться нові діти, які були приховані в перших частинах? Вже сценаристам двійка. Якщо в першій частині була зрозуміла мотивація героя, він не взлюбив свого зятя за те, що він відмінний від них. А в другій частині він не взлюбив свого нового зятя за те, що він багатий і в віці. А в першій частині він був зовсім не проти, щоб його зятем був Олег Віник, який теж не 15-річний хлопчик. Це ще нічого. Але яка ж головна думка першої частини, що людину не можна дискримінувати відповідно до її кольору шкіри, раси і так далі. То в другій частині яка головна думка? По-перше, дочка Сердюка. Я б не сказала, що вона дуже любить свого нареченого. Вона розчотлюває. Вибрала собі багатія і любов'ю там не пахне. І по сюжету так іде, що цей її наречений не дуже її любить, а просто хоче прижитися в селі, одружитися на дочці директора музею, щоб організувати торговий центр в цьому селі. Я вже мовчу про те, що це не рентабельно, але нехай яка-не-яка мотивація. І на кульмінації ми виходимо на те, що її наречений її не любить, і Сердюк повинен це побачити, відкрити очі. Чи дочці, але ж ні, цей наречений антагоніст купує музей, хоче зробити з нього торговий центр і в фіналі дарує цей музей Сердюку. І виникає запитання: головна думка цього фільму, як примазатись до свекра, подарувати йому його місце роботи? Це взагалі що? Але ж гроші це не найголовніше в житті, головне ж почуття. Якби ж він показав цьому Сердюку, що він відверто любить його дочку, тоді це якось би в'язалося, якось було б логічно. Але ж головна думка виходить в тому, що хто багатший, то ти правий. І все купується, навіть музей. Чи як? Чи головна думка в тому, що скуповуйте державну власність? Не розумію. Як вам «Скажене весілля 2»? Напишіть у коментарях, а також очікуйте огляд «Скаженого весілля 3».